Слава Україні! Живе Білорусь! Трошки, зараз мені мама буде сварити, що я з червоною помадою, вона її не любить, і вона каже мені, що я виглядаю ніяк не так. Але один раз на год можна собі дозволити, тому що 500 підписчиків буває один раз у житті. Ну, звісно, коли я не створю ще один канал і не назбираю, я ще собі севру. Я вам щиро дякую. Я сьогодні отримала огроменную кількість емоцій позитивних, тому щиро, сердечне моє дякую до вас, до моїх сябров. Нас уже 501 со мной, тому що я на себе сама не підписана. Тому клево, що ми так разом з вами будемо сьогодні ходити по рулетке, хвастатися тим, що у мене 500 підписчиків. Сьогодні до мене долучилася, я бачу, мамуля моя, Соніка моя ясна. Я тебе вельми люблю, дякую, що ти створила таку пригожусь, як я, і дякую, що ти створила мене в Україні. Це, напевно, ліпше, що могло зі мною відбутися у цьому житті. Я бачу Артем Румянцев, Оксаночка, бачу, Шалом Одеса, я вас дуже люблю. Сергій Онанський, якщо правильно читаю, вибачте, я не дуже часто вас бачу. Вітання з України, слава Україні. Я білорус, Вова, мій сябар. Я вельми рада бачити. Прихожусь з Білорусі. Я білорус. Глядіть з його коментарями його відео. Вельми розумний, вельми чудовий чоловік. Зараз цих двох панів я покуль пропущу, тому що мені для їх особисте буде привітання. Василь Сокач. Як кажуть в Україні, низький уклін. Андрій Біченко, бачу, щиро дякую, що завітали до мене. Олеже, вітаю. Олексій Прохоров, мой сябр з площі, вітаю. Вітаю. У мене тут усе летить, тому що я знову не підрихтувалася, я знову все робила, як завсюди, на коленках. Тому що Ленка робить все на коленках. Все, мої пани Василі. Ну, а тепер я б хотіла звернутися до вас, тому що коли б не ви з своєю енергією, з своїм теплом, з своєю любов'ю щирою, з вашим коханням до родних країн, напевно, я би зараз не сиділа тут і, 100% я би не розповідала те, що відбувається у Білорусі. Я би не спробувала об'єднати наші братні народи, тобто долучати своїх сябров до білоруської культури, так само своїх білоруських сябров знайомить з українською культурою. Не завжди все отримується. Сьогодні так само були косяки, не глядячи на те, що я вже 500 сябров маю. Ну нічого, ми всі вчимося, і мені здається, помилки не трапляються тільки з тим, хто нічого не робить. Тому ми вчимося на своїх помилках, і мені здається, усе ліпше і ліпше робимо. Тому я вам приватно, пан Василь, це канал «Наша Україна-Русь». Свого часу, коли мені дуже була потрібна допомога з українського боку, він надав нам можливість опозиції вийти в ефір. І ми планували невеличкий час, десь хвилин 40-50, ми поспілкуємось. А все вийшло так, що зараз опозиція вже має свій канал. І вона щиро вдячна за ті 2 години, які свого часу познайомили YouTube зі мною, з Хелен Мінською, і я зараз можу з вами спілкуватись. Це все виключно з допомогою пана Василя. Він надав нам таку можливість. Розкручувати мене дуже активно почав канал Інтерхунта, це пан Василь також. Вони зробили вельми таку добру річ. Вони почали давати посилання на канал, якого у мене не існувало. Тобто я була у YouTube, тому я могла писати коментарі, додавати. Я не веду, що вони таке обо мне побачили, що вони почали кидати посилання, і коли я закінчила глядіти стрім пана Василя, де він підчепив моє відео, я зверталась тоді до студентів, тому що ми хотіли їм допомогти вельми. Ми не змогли допомогти кількості студентів, але ми зараз з вашою допомогою, пан Василь, мені здається, трошки рятуємо Білорусь.
тому що ми беларускамоўны контент, вы ведаеце, сябры, якія вакол мяне ў YouTube, гэта таксама беларусы сапраўдныя, якія абараняюць мову, абараняюць сцяг, і мы робім ад сябе ўсё тое, што ад нас залежыць, каб павярнуць у нашу краіну тое, што калісьці хтосьці, ну, просто бездарна, мне здаецца, прахіхікаў. Таму мы з вашай дапамогай, дапамога розная бывае. Я учора пану Василю написала в каментарі, што украінскі хлопец Ганнібал Барка, калі пабачыце, ён мне скінуў прыгажэйшую песню беларускую «Мы ліцвіны», мы беларусы. І вось такім чынам украінцы падтрымваюць беларусаў, а я свого боку падтрымваю украінцаў. Я люблю сваю Украіну, гэта моя родненькая, гэта моя матчыная краіна, таму колыскова, як кажуць в Україні. Таму шчыра дзякую вам. У мяне, напэўна, вельмі клёвы настрой, таму што не ў колькасці справа, а ў тых, хто падтрымвае. То бок вы паўсюль каля мяне. Я вас адчуваю усім сэрцам і ўсёй душой. Я вам шчыра дзякую за каментары, якія вы пішаце пад маім відэа. Гэта сапраўды вельмі прыемна. Там ніколі не бывае абраз. Там, калі ёсць крытыка, яна канструктыўная. Не направона, яна не такога характару, каб мяне абразіць. Не, хутчэй дапамагчы, параіць нейкія рэчы, якія дапамогуць мне рабіць вельмі добрыя справы. І я вельмі рада, што сёння будзе 11-й стрым, калі мы збіраем данаты. Я ўсё гражуся пану Василю позвоніць, але мне, на жаль, няма часу. Пан Василь, я сьогодні зроблю такий пробний перерахунок, я накерую вам 100 гривень. Якщо все буде ок, ми з вами, напевно, завтра поспілкуємося, і якщо вони підуть нормально, я всі решта кошти, які я змогла зібрати за ці 11 стрімів, вже буде сьогодні 11 стрім, як я збираю, я всі ці гроші до останньої копієчки вам віддаю. Ви знаєте, що з ними треба робити. Я вам повністю довіряю, і ми зможемо також зробити дуже гарну справу, допомогти. Я б хотіла, звісно, допомагати більшій кількості людей, але що можемо робити, то можемо. Давайте я трошки з вами поживу, тому що мені цікаво, що ви пишете. Трошки за гімнамі я вельмі хутка їх збирала, але я хотіла іменно гэта відео показати. Одні я знайшла, на жаль, з ворожнього сайту, але ви мені гэта пробачите, тому що головне було почути Діндзю, тому що як ён виконав гімн, мені здається, не виконав ніхто. Ну, виключно, мабуть, хтось із громадян. Це Діндзя співає. Так, Діндзя співає. Вітанечка патріотам, Тамара Філатова і вам, тітка Тамара, доброго вечора. Так, ну що, ми сьогодні, мабуть, походимо по рулетці, похвастаємося, що ми маємо 500 підписчиків. До речі, у мене було 490 підписчиків, і я написала у своїх чатах до сябров, що у нас вже 499, і один з моїх сябров, але я не буду розповідати, хто це, він написав: зараз буде 500. І нас 500. Я не ведаю, мабуть, ён створив 500 аккаунтів, каб підписатися, але мені здається, що це не зовсім так. Так, у мене трошки припинився чат, зараз я з вами поживу. Ленка робить все на коленках. Дарма ви це сказали. Мабуть, так. Василь, якщо б я навіть сказала, що в мене німб над головою, ви б все рівно з цього зробили якийсь жарт. 100%. Я в цьому впевнена. Що б я не казала, це завжди буде на хі-хі. Переведено, тому лайк. Чіпляйтесь до моїх слів, все нормально. Волинь, вітаю вас всіх. Андрій Зіньков, вітаю. Білорусь і Україна, ось і Русь одна єдина. Щиро дякую. Буду спробувати відповідати цим канонам єдинства, яке в нас є. Насправді, я дуже багато друзів маю в Білорусі, і я маю друзів в Україні. Ну, це для мене дуже близько. І я вільно спілкуюсь зараз вже і українською мовою балакаю, і білоруську мову використовую, коли мені зручно. Тобто, з допомогою своїх сябров я зараз спокійно розмовляю з двома країнами, у мене немає абсолютно ніяких питань. Тому щиро дякую вам. Іван Кулеш, вітаю. Саша Волошин, Шалом Одеса. Ігор,
Єлен, кричіть у чаті, сьогодні можна 500 підписчиків. Можна, Містік, бачу. Сябор, повертайся до нас, у нас весело. Кітор бачу. Щиро дякую, що Гордон Шамвей сьогодні клацала тобі коментарі, але, на жаль, дуже небагато часу було. Але я якось для тебе виключно 2 годинки свого часу візьму, щоб в тебе також було 500 підписників, тому будемо продвігати твій сайт, твій канал, ти робиш добру справу і взагалі, мені здається, кожен патріот, якщо він працює, має бути фідбек. Хоча б в вигляді вподобайки. Гордон Шамвей, пан Ватан, канал в мене в описанні. Дивимось, підписуємось, підтримуємо патріотів, тому що він, як і я, ми ще вчимось, ми ще цей ютуб тільки пізнаємо. Мені постійно пишуть, чи зачіска в мене не така, чи одяг в мене не такий, чи фон в мене не такий, але ми вчимось. Тому щиро дякую за підтримку. Ігор Хелен, Ігор! Назім, вітаю. Олеже, бачу, друже, бачу. О, Роман Капський, ти завжди будеш сама-сама. Ну, звісно, для тебе ж я сама крута дівчина. Цей хлопець Роман, він мені завжди робить такі компліменти, просто офігенні. Василь, вітаю. У мене тиша. Я зрозуміла. Охотник в камуфляжі. Вітаю з Полоцька. Чудовно, Полоцьк, вітаю. Носик, привіт. Привіт. Мой сябр білоруський Назім. Вельми чудовний чоловік. Я з тобою приватно знайома, і мені вельми завжди з тобою приємно зустрічатися, тому що у нас з тобою такі розмови вельми, мені здається, про білоруські критичні. Бо ти дійсно класна, дякую щиро. Ну, все для вас. Я насправді сьогодні і працювала, і бігала дуже багато, і планувала вийти трохи раніше, тому що Артем, дякую, що ти дружиш зі мною. Артем, в нього там якісь проблеми можуть бути. Я дуже сподівалася, що раніше зможу це зробити, але, на жаль, трохи затрималась. Ой, хто тут така симпатична, привіт. Дімон, я тобі пропоную якось, я не знаю, як це технічно зробити, але ми маємо з тобою і Спіром зробити одну фігню. Олена сьогодні Зоряна пропонувала, вона мені сподобалась. Треба тепер нам об'єднатись і йти ватників в рулетку тролити всім разом. Мені здається, це буде кльово. Але я не знаю, як це технічно зробити. Ти розумна людина, з Олексою там ви знаєте, ви ж хлопці. Тому я вас підтримую і підемо культурно тролити ватників всі разом. З Білорусі і з України. Мені здається, це буде просто бімба. Артем, ти тут? Ти чуєш, що Олена каже? Так, Василь. Ну, що? Ви мені усіх кавалерів зараз розганяєте? Ви що? Я ще банить почнете, я вас веду. Я з вами у секретному чаті сижу, не вихожу. Тому глядіть мене, коли ласка. Я, як і обіцяла, все роблю. Усі домовленості працюють, і братній процент кожен місяць вам на картку скидую, тому коли ласка. Так, я так само, Назім, вельми гэта прыемнае сяброўства у нас з табой. Я просто ганаруся тым, што у нас такія беларусы ёсць, і мне вельмі прыемна заўсёды ў твоёй кампаніі быць. Дімчик з пабережжя. Я зразумела, што Дімон, там, яго прыватны будынак, напэўна, там за будынкам у яго стаіць, не стаіць, а нейкае возера знаходзіцца, і ён такое выходзе на пірс і адпачывае. Мне так здаецца. Чамусь. Таму што ў яго столькі энергіі, гэта толькі чалавека, які багата адпачывае, можа быць столькі энергіі. У мяне столькі няма, мне здаецца. Так, што, трошкі пройдземся па Беларусі, пройдземся па Ўкраіне і пад завязку патролім яшчэ расіянцаў трошкі, таму што мне добры настрой. Я гатова з імі размаўляць. Олена мені раїла не спілкуватись з ними, а відразу гасити, що я буду сьогодні робити, тому що сьогодні хто зірочка? Олена зірочка, правильно, тому сьогодні ми їм слово не даємо, буду казати з ними я. Виражаю рисунки, я завсёды за, клікай, коли пойдем, за паребрик. Окей, у мене є сябр, так само, у Білорусі, я Білорусь, ми з тобою пойдем, всі підемо.
О, ні, я не піду. Я обіцяла, що я, як Аркадій Бабченко, заїду на Абрамсі. В мене є сябр, його звуть містер Абрамс, і коли мене дуже дістають, я кличу містера Абрамса, і він мені допомагає. Отак. Так що все гаразд. Так, ну що, там рабині. Дімон, в тебе будинок і труба. Так. Я не знаю, що на рахунок рабів, але що рабині мають бути, ну це безумовно. Безумовно. Дімон у нас такий, ви що? Я на нього дивлюсь, напевно, скоро закохаюсь, тому що ну такий креативний, я не можу. Я дуже поважаю таких людей, які, знаєте, вони, ну, в них мозок працює. Мені іноді кажеться, здається, що я так не можу. Але це як підбомбить. Так, ну що, добре мене бачите, бо я ж дивлюсь себе через рулетку. Зараз я все тут зараблю, приложу, мабуть, треба сховатися. Так, ну, мені здається, усе добре. Усе добре. Хто там утихує мене глядіть, не забуваємо, ставимо подобайки, тому що подобайки – це канал мой. Мабуть, нас уже і не 500, а 501. Мабуть, ніхто мені знову створив канал, і я сама на себе підписалася, тому нечто не можу прибрати эту фігню. Ну ладно, это фігня. Глянь, ти ж в першому ряду в моїй френд-зоні. Ні, Дімон, ні, ти тут не блитий. Это ти у першому ряді у моєї френд-зоні. Потому что тебе, коли я сяду у френд-зону твою, я уже буду не у френд-зоне. Ты мне дашь такие зеленый квиток и скажешь: все, Лена, пробач, я тут, ну, напевно, помилився, коли тебе тут місце приділяв. Вам, коли ласку, зелений коридор. Там Димон тут не блин. Я жартую, Димон клевый. Подписываемся, у меня есть в описании канал «Друг мамы Владимира», это наш Димон. Подписываемся на Димона, заходим, коли хотим почуть Лену, а Лена банит на 300 секунд. Останній раз забанила, тому що, ну, було непригоже. Тому, хто скучив за баном, коли ласка до Дімки, а там я з вами порозмовляю. Я жартую. Перший раз забанила, і, ну, мені самой було неприємно, тому що я терпіла, а він мене доставав, і прийшлося його на 300 вимкнути. Окей, не впевнено, всі в півзона. Ну що ж ти таке кажеш? Ми з тобою домовлялися, коли пам'ятаєш. Діма, у чому справа? Так, хопить робити стріми по 12 годин, тому що у тебе з пам'яттю древно становиться. Я супроть. Роби, як вчора, по 4,5. 4,5 години у ефір, капець. Я не ведаю, откуль стільки сил. Просто не ведаю, откуль стільки сил. Так, ну що? А де рулетка? А, де ніколи, пробачте. Так, ну що, йдемо по Білорусі, зараз трошки ми з ними порозмовляємо, тому що бамбалео, это такое. Так що, Димон, подумай, ти крутая, обожаю тебе, то взаємно, як казали у Білорусі, і кажуть зараз. П'ю теплую горбатку, тому що мама сказала, треба постійно пити тепле, щоб ніякий вірусня тебе не пробрала. Так, ну що, Білорусь, у мене обрана Україна. Але ми змінимо зараз на Білорусь, трошки походимо по Білорусі. Мабуть, я зустрію своїх сябрів. Хо-хо. Мілочка, вітаю! Нас 500, сонечко. У мене сьогодні свято. Вітаю вас. Здравствуйте. Можете мене зі святом поздравити? Повіншувати? С праздничком. Щиро дякую. Як ваші справи? Отлично. Чудовно. Ви вдома сидите на самоізоляції або ходите працювати? Ходим працевать. Капець. Капець. А маску Почему? носите, я сподіваюся? Нет. Так само не можете купити? Что? Кажу, так само не можете купить? Чего не можем? Ну, У нас маску. есть? Я сьогодні була у 3 аптеках, і я не купила собі маску, тому що їх нема просто. І А антисептики. откуда вы? Я з Мінську. С Минску? Ну, у Да Минску что, у нема вас вообще масок. нету? Нема масок. А антисептики стоять такі кошти, що мене жаба душить. І вона ось тут сидить і душить мене. А А май чого? $5 коштує антисептик маленький. Ну то приди, я тебе дам. А ведаю ваши антисептики, потом будешь ходить.
Амаль. Не. Гэта вы выкарыстоўваеце ў сваіх выключна справах. Хорошо. Добра, я А сколько пабягу. вам лет? Я паўналетняя, тата дазваляў рулетцы сядзець. Все, да пабачэння, я пабегу далей, у меня сёння багата спраў. Тата ж мне дазваляў рулетцы сядзець у такі час. Я, прабачце, забыла пра штору. Ну, я ж не блогер. Ну, я прыбяру наступны раз. Прабачце, ну я забыла. Дзякуй, што падсказалі. Голый знакомый покажу. Дзенькі цілую. Цёмкі-бомкі прыйшлі. Клёва. Я люблю, калі чат такі. Глядзіце, дружні. Я прыбяру штору наступны раз. Прабачце, я забыла пра яе просто. Я тут зноў, я забываю згарнуць старонку і, ну, мне просто яшчэ да гэтага трэба звыкнуць. Потому што я забываю гартаць, я забываю прыбіраць штору. Ну, усе ж пачыналі з гэтага. Вітаю. І пайшоў. Потому что я Вітаю вас. ненавижу томат. І пайшоў. Прывітанне. Не, з дзецьмі не размаўляю. Прабачце, з дзецьмі не размаўляю. Ого. Я нават спужалася вас. Што ж вы так на мяне накацілі, можна сказаць? Раней я казала, што я не музейны экспанат, але зараз скажу, тому што рукамі не чапаць. Ну, ясно. Да пабачэння. Не цікава, я не размаўляла. Увогуле. Яго мову адняла просто. Вітаю. Вас таксама мова адняла? Да? Кажу, мову адняла. Не, русский, ребят. Я понимаю, что ты сейчас на белорусском разговариваешь. Ну, я здогадалася, што я размаўляю беларускай, так. Ну, Ну, так, а што складана адпавядаць беларускай? Вы што, яе не вывучалі в школе? я русский, просто. А, вы расіянец! О, так вы мой клієнт. Тут, я думаю, Да. голы ляжыце. А где гарэлка? Что? Гарэлка. Водка по-вашаму. Грелка? Водка по-нашему. Так. Я не пью просто сейчас. Ой, хто расіянцы і не п'еце? Що ви такое кажете? Ви з молоком мамки його пачинаєте піць, гэтую гарэлку. Ви што? У вас гэта ў крыві жыве. Ніколі расіянцу не І паверу, што? што ён не злоўжывае гарэлкай. Ви што? Сюды п'яныя і неадэкватныя. Хорошо, если мы такие, да? Если мы такие, почему тогда ты сейчас не сидишь с картошкой? З чим не сижу? А? С картошкой. З Бульбой, якою? по-вашему. А, бульба па... Ну, у мяне нема звычкі сидзець, бухаць і закусваць. Таму беларусы і адрозніваюцца ад вас. Понятно. Ну, белорусы Понятно. просто То есть разумные, россиян ты разумеете. не любишь, да? Расіянцаў? Ну, Не, ну чаму? Калі яны хварэць, вельмі люблю. Асабліва, калі моцна хварэць, дык увогуле гатова на катапульту сваю пасадзіць і адправіць яшчэ за мяжу. Бескаштоўна. Бескаштоўна, абсалютна. Так што, калі будуць праблемкі, понял. звяртайцеся, А я вам дапамагу. Туда, домой. Добра? Да Хорошо. побачення. хорошо. Расіянець на маёй зямлі. На катапульту і дадому. Прыдумалі мне тут сядзець у маёй Беларусі. Ще в Україну таскаюцца. Здравствуй. Вітаю вас. Я вас дрэнна чую. До побачення. О! Што гэта, квас, я спадзяюся? Зайка моя, почему у тебя флаг польский? Яшчэ адзін. Што расіянец? Каляры Ну. не адрозніваем, альбо што, я не разумею. Ты что, блин, ты что у тебя за это, блин, за язык? Ты на украинском разговариваешь? Я кажу расіянец. Амаль на лбу написано фосфорным Я цветом. не россиянин. А хто?
Я белорус. Якой ти білорус, коли ти Білорус кольори я, не бачиш Ренат. білоруського стягу? Який ти білорус? А у тебя який стяг? У тебя польский, Який я польский польський? флаг. Нахуя он тебе? Понял. Отчиняємо Google, глядім, як виглядає польський стяг, коли такий нерозумний. Это Що, у школі не вивчався, Ну, подручник колесо не своє бачив дари, я по посмотрю, білоруській що у тебе. історії? По білоруській історії подручник був червоно-білого кольору. Я нагадаю, з погоней. Зовсім мозги, то там, ну, 100% квас, Пиздец. або нечто такое, що замучує трохи. Не соромно? ты разговариваешь по белорусской мове, блин. Тому що я білоруською живу в Білорусі. Дисонансу нема в голові, ні? Нічого там Блять, я тут не працює? идешь, вообще не понимаю. Добрий вечір. Добрый вечер. Добрый вечер. Як ваші справи? Ваша справа. Что? Справи як ваші? Справа як ваша. А, дела. Нормально. А у вас как? Добре, все. Добре, все. А ви що, хворієте, або що? А Ясно. вы что, хвораете, или вы что? Ее? Что? Кажу, хворієте, або що? Вы хвораете, Або или вы сирмату что? закрили зараз. Або сирмату закрили зараз. Что? Ви з Білорусі? Да. Подручник білоруської мови відчиняли? Подручник белорусской мовы отчиняли? Да. Ну, і що, не пам'ятаємо білоруську Ну. мову? И что, не памятаем белорусскую мову? Не. Ну, немножечко. Совсем стольчика. Слухайте, у школі вивчають Слухайте, білоруську у мову школі 11 вивчають год. Ну, За 11 год нельга вивчити? Вы больше Ну, на не вельми белорусском. складану вот не- мову. Ну, что это такое? Мяне критикують за те, що я розмовляю білоруською мовою у Білорусі і з'являюся білоруською. Капець. Вітаю. Здорово. О, здорово. Сяброўку сустрэў. Нешта я вас не памятаю. А що ви з голым мужиком побач сядзіце? Он просто майку снял. Жарко стало. Откуда вы? Я вас не чую. А откуда вы? А ви стяг не бачите якой? Я потім тебе поясню, що адбылося, тому що... Ну, щиро дякую, що написали. Мне тут просто, я ще, розумієте, тут же ж ще паралельно у телефоні нешта адбываецца. Так, щиро дякую. Ну, я до уваги прийняла, все добре. Окупанти. Саша Біспала, я вас вітаю. Я вельмі спадзяюся, што у хуткім часе маленечкая дапамога, яна невялічкая, там 300 і 250, мабыць, яшчэ там нейкія рэшты дададуць. То бок, але ну, вам на телефон на месяц, мне здаецца, дапамога будзе. Паталогія. Давайте з вами трошки посижу, тому що я на днях. Пані Хелен, сьогодні Александр, я сьогодні у добрым настрою, але ну, зараз у мяне, напэўна, то же самае адбываецца эфект, якой з запірам. Ён, калі бачыць, што ну, такі умоўны калабарант сядзіць, ну, просто падбешвае, тому што ты працуеш, ты робіш прапаганду беларускай мовы, беларускіх там сімволік, ты павяртаешся да традыцыі, ты там шукаеш, нешта чытаеш, і сустракаеш ёлупня абсалютнага. Ну, што гэта такое? Ну, я зараз пра падручнік нагадала, але я, дзейсна, я яго бачыла астатні раз яшчэ, калі вучылася сама. Я экзамен па ім здавала. У нас быў падручнік, ну, такой бела-чырвоны, і на ім пагоня быў герб. Вы бачыце яго на сцягі ў мяне зараз.
Нельга так ставиться. Спробуй, правильно Пір каже, спробуйте спілкуватися рідною мовою. Вона не... Я сьогодні, до речі, весь день я знову умикнула собі лекції ангельської мови, я вивчалася догетуль на їх, і зараз я знову, тому що у мене просіла мова вельми. Я її не використовую, у мене практики нема, і я двох слов не можу зараз зв'язати. То ж саме відбувалося з білоруською мовою. Трохи послухала, трохи почитала, гэта не складана. Гэта займае, у маім випадку, гэта зайняло трохи більше за 2 місяці. Нехай яно криво, нехай яно коса, але я спробувала як ёсць. Зараз я вже бігла, спокійно розмовляю білоруською мовою, нема питання, мені не соромно за її. Так, я ще роблю помилки, але мене виправляють не каб образити і сказати, о, ти там недалека, не вмієш. Ні, каб поправити, я лепше розмовляла. Насправді ж так. Тому ні, настрой у мене добре. А вось розмовляти з імі, конечно. Я зараз хотіла б, я шукаю Дімона, тому що мені треба йому помсту зробити. Каб він так само не розслаблявся, а то буде тепер. Ой, Артем, вітаю, дуже рада бачити. Міла бусічка. Наша пригожусь прийшла. Бачу і балдею. Це кльово. Артур Процин, вітаю, друзі. Пан Василь, мої щирі вітанечка. Ще раз до вас. Тато прийшов. Так, тато в чаті. Обережно. Пацани. Осторожно, у нас буде чат скоро синий, і коли будете ставити подобайки і всякі соніки, смайлики, отримається український стяг. Тому глядите. Я вмію зробити настрой добрим і древним. Все залежить від ситуації. І від того, як до мене ставиться. Ні, не дам. Илья. Пробачте, у мене зник чат. Не бачу вас. Тато сьогодні добрий, хлопці, так що можете робити компліменти. Тата банить не буде. Тата ніколи не банить, насправді. Я вітаю. Щиро дякую, що завітали до мене. Сьогодні юбілейний стрім. Зараз ще трошки походимо по Білорусі, знайдемо адеквата і підемо в Україну. Хвастатися, що у мене зараз 500 підписчиків. А коли б у мене був ще один канал, о, боже, это маска у вас такая, ничего себе. Капец. Слушайте, коронавирус вас не возьмет. Лайк. Я сподіваюся, ви на самоізоляції? Окей, молодчина. Всіх це поважаю. Що мені здається трошки. Там нема тормозу, я сподіваюся. Інтернет, мені здається, працює добре. Без проблем. Я шукаю розумного білоруса. О! Опять, блядь, она. Не, не туди, куди ти сказав. Я можу тебе відправити, але коли я пойду з задоволенням, то тобі буде не вельми приємно. Пак-пак. Куда ты ушла, блядь? Прихильник мой тепер. Мені є ще один прихильник зараз буде. Чё ты, дядя, был? Порада дня від електрика Сірожи. Краще бути ізольованим, ніж... Так, Артур. Мені здається, так. Я нагадаю, Гарфілд був першим модератором на моєму каналі. Я думала, що я забула сказати таке важливе.
Про ролик запілений розповіла. Вітаю. Шукаю розумного білоруса. Привет. Ты его встретила? О, чудовно. А то я вже хотіла сказати, що ось так виглядає шок. Не, а ты это... оппозиция, да, получается? Чому? Ну, там флаг какой-то на заднем фоне странный. Красно-белый. Ну, червоно-білий стяг. Ёсць яшчэ герб, погоня. Ну, Вы ведаеце іх гісторыю? Ну, троху ведаю, да, троху ведаю. Ну, в чым пытанне? А якая ваша мета? Размаўляю з беларусамі, пытаю у іх, чаму яны вельмі мала размаўляюць беларускай мовай, тым больш, што яны яе вывучалі 11 год. Ну, я добра разумею і добра размаўляю на беларускай мове. І я ганаруся тым, што я з'яўляюся сапраўдным беларусам. Клёва. Вы адзін з той невялічкай Вось. колькасці людзей, якія размаўляюць Так, беларускай мовай. Мне вельмі прыемна вас чуць. Я вывучаў уже не вижу нешта крыўднае, что ли. Ну, мне вельмі насправді прыемна, тому што я хожу по рулетцы, на мяне сварацца, што я размаўляю беларускай мовай. Не гледзячы ні на што. Не глядзяць, што я дзяўчына, не глядзяць, што я, не вельмі там дрэнна выглядаю, і ўсё роўна абразы кідаюць. Выключна за тое, што я размаўляю роднай мовай. Не. Ён сарваўся, хутчэй за ўсё. Ён хутчэй за ўсё сарваўся, таму што ён спакойна сидзеў, я спакойна сидзела, але я бачыла, што падлагівае інтэрнэт і трошкі... Вось беларус, я прапаную на ім прыпыніць беларускі такой тусняк, таму што, у нас яшчэ папераду украінцы, у нас яшчэ папераду маскалі, нам сёння папрацаваць яшчэ можна трошкі. Я просто, насправді, я нават... Зоряна, шчыра дзякуй. Донат зараз ваш... Ой! Вось так зраблю. Будете мне сёння на галаве сядзець. Я вам дазваляю. Але я не побачила. Сонечки, але це наша Оленка Зоряна. Дякую шчыра. Я вельмі спадзяюся, што 2000 накірую пану Василю, тому што мне такая, лічба такая для мяне крытычная, яна псіхалагічна роўная просто. Це правда, пан Василь. Так, хто лайк не поставив, ставимо подобайки. Щиро дякую, тато. Опозиція. Ти опозиція. Так, я опозиція. А я насправді опозиція. Що тут уже? Усі ж ведають. Але перші мої прихильники, яны мяне здымалі на камеры, якія яны купілі за мае падаткі. То бок, мы іх называем ціхары. Яны нас здымаюць пастаянна. Мы у іх у базах даных, і калі мне кажуць, Алена, хавай сябе неяк, я кажу, слухайце, калі будзе вісець wanted і моя фотка, ўсё зразумела, хто зрабіў. Таму, ўсё, так. Оленочка, дзякуй шчыра. Яна, напэўна, на мяне абразілась. Я ж побачила цябе, я прывіталася. Напэўна. А Олена, це така людина, коли їй привіт не кажеш, вона починає плакати. А я не хочу, щоб вона плакати. Тому цьомки-бомки тобі. Щиро дякую, що ти в мене є. Смішна, забавна, завжди така критично правильна. Це все ти. Йдемо в Україну. Йдемо в Україну, а попадемо у Італію. Цікаво. Не, сьогодні стрим не до 2. Я ж не Димон стримить по 4 години, ви що? Я умру. I will die.
Не, я не могу столько сидеть. Хотя я сидела 3 години, ну я не побачила, що 3 години пройшло. Мені здавалося, що ми так мало сидимо, нічого. Нічого не розповідаю. Дівчинка у нас, яна МГЛУ, це міжнародний університет. Вітаю. Білорусь. Зараз розповіду. У нас була акція, поки я шукаю, у нас була акція, не у нас була акція, ми підтримували МГЛУ, міжнародний університет лінгвістичний. Там була дівчинка, і вона одна з перших опранула маску, і вона написала «Ха-ха, я тут помру». Ну, умру російською мовою. Ось. І сьогодні стало нам известно, що її виключили з університету, її відчислили і написали, що відчислили за те, що вона нібито сачкувала, вона не ходила на занятки, хоча у той час вони просто забастовку почали, тому що університет один з перших, у кого були захворювані студенти, і їх не переводили на дистанційну адукацію. А зараз вони це зробили, і ось дівчину... Але я впевнена, МГЛУ – це такий добрий університет, там дурні не вчаться. Я впевнена, що у її у житті буде усе добре, вона ще раз поступить обов'язково. Ось, на жаль, білоруси знову прогавили цей момент, нікому нічого не треба. Ми бачимо по сітках, ми між собою це, звичайно, обговорюємо. Але, на жаль, ми нічого такого полезного, вельми моцного. Я зараз буду розповідати цю історію, але 100% мене не почують, як зараз статистика, амаль 70% білорусів потребують карантин. Ми готові працювати у хатніх умовах, удалено, дистанційно, як є. Тобто, питання ж за це не йде. Коли б нас розвели спочатку, дали можливість працювати тим, хто може удаленно, а тих, хто зостається на підприємствах, їх екіпірували, тобто маски, перчатки, халати. Но мені здається, тому що статистика зараз є набреше, насправді потім, видите, як Чорнобиль гакнув, потім тільки стало відомо, скільки людей насправді загинуло. В Білорусі зараз відбувається ровно та ж сама історія. Усе під грифом секретно, у нас ніхто не хворіє, у нас усе добре, і увогуле увесь світ ідіоти, одні ми розумні. Бридко так глядіть, і от розумієте, бананова республіка отримується. Зараз відчинять межу во всіх. А у білорусів вона буде зачинена. Чому? Тому що нефіг холера летіти сюди. Ви хворі там сидите вдома. І правильно зроблять. Тому коли Литва почне відчиняти межу, а ми зостанемося з нею зачиненою, ох, я такой стрим запилю, коли сидіти не буду. Україна. Привет. Вітаю, Україна. Ты Украина? Ні, ви Україна, я Білорусь. Маларусь? Білорусь. Маларусь? Маларусь. А ви з України? А почему флаг у вас... Да. А чому ви спілкуєтесь зі мною російською мовою? Ви що, родної мови не ведаєте? Я білоруська ведаю українською, а ви не ведаєте в Україні? Я розмовляю з вами російською з поваги. Я з вами російською мовою не починала розмовляти. І коли ви зі мною розмовляєте російською мовою, це не повага до мене. Я розмовляю російською з поваги, тому що ви почали розмовляти російською. Я не розмовляю у рулетці російською ніколи. Від слова зовсім. Привітання і вітаю Вы не понимаете білоруське украинскую слово. мову? Послушайте, я с вами начал размовлять російською, тому що ви не розмовляли російською. Із уваження просто исключительно. Я можу розмовляти українською. Краще Ви розмовляти розуміти не будете українською. її взагалі. Я ж кажу, краще розмовляти зі мною Добре. українською, я її розумію. Російську мову я не поважаю. Дуже погано ви розумієте українську мову. Я вільно спілкуюся українською Частково. мовою. Як я можу її не розуміти? Це не дисонанс у вас в голові, ні?
А має бути. Як Це я з я Білорусі, говорю. як я з Білорусі розмовляю вольно українською мовою, а ви білоруською мовою ні халіри не розумієте. Не холеры? А что такое не холеры? Ну, халера – це білоруська лаянка. Сленг? Лаянка. Лайк? И что означает лайка? Українською є слово матюки. Лайка, матюки? Ще є лихословити є українське слово таке. Ось лаянка по-білоруську нечто, ну, подобане. Лихослов? Не знаєте, не слова. У нас є речення. І слово речення. Ну. Вигерті слово. Ви мені нагадуєте, просто я з вами розмовляю, ви мені нагадуєте типічного росіянця. Ось я спробую 10 відрознювань знайти, і мені нічого не отримується. Морда. Толстая, пьяная. Ну, на П'яна жаль. морда. Я зайшла в Україну порозмовляти зі своїми сябрами, побачити пригожих людей, я зустрічаю вас. Ви мені весь настрой сапсували, у мене сьогодні свято. У мене сьогодні 500 підписчиків, а ви мені сапсували настрой. Ну як таке може бути? Пробачте, сябри. Я не розмовляла з їм російською мовою. Дімон, мені здається, ну, нам насправді... Ні, я буду мовчки сидіти з вами, я обіцяю. Я там десь у куточку сяду, буду сидіти і глядіти, як ви працюєте. Я тобі обіцяю. Вельми смішно. До 4 ранку будемо сидіти. А потім я годину посплю, ні, не годину, 2 години. 3 години я посплю. Ні, я ж вдома працюю. 4. Коли до 4 ранку буду сидіти, 4 години посплю і пойду працювати. Что за стёб у чаті? Только смешите меня. Я за грозная, у меня свято и я грозная сегодня. Засюди там им даю можливость рассказать, розповісти про все. Алена, скончуй клацать мыши. Я буду зараз сидеть в тебе. Сегодня 4 не пойду. Ой, пробач. Напиши мне, коли ласково, вот это есть у Сеции. Я пойду по Беларуси похожу. Я ж тебе не бачила. Я не клацаю мышкой. Ні, розумієш, мені це, напевно, професійно. Я ж бухгалтер, розумієш, мені так клацать постійно треба. Ну, пробач. Я тебе зараз пошукаю, коли ти у Сеці. Напиши мені, коли ласка, якщо ти є у Сеці. Я тебе буду шукати. Обіцяю. Шукаю. Я тебе шукаю. Я веду, що ти глядиш стрим, заходь у рулетку, я тебе шукаю. Тобто, Я не клацаю. Я не клацаю. Я же чую, что я клацаю. О! Идите. Идите с миром. И прихильника перегорнула. Не чую. Не, я не зрозуміла, що ви від мене хочете. Я вам просто зробив ось так. Ну, коли хтось із знайомих, пробачте, але я просто, ну, я не чую, що... Ну, то бок він мене припинив стой, але я не зрозуміла, що він хотів сказати. Я зрозуміла. Ну, пробач мені, я просто, ну, бачиш, я ще, ну, я не ведаю, як Дімон це робить. І він поспіває і з чатом розмовляти, і з рулеткою посидіти. А я ще, ну, мені треба навчитися всього це робити. Він бреше, Олександр, ви думаєте, що цей манкурт? Той? Я ж хожу на ваші стріми, гляжу, з ким ви розмовляєте. Олекса, Дімон, я у їх модератор. Дімон мене зробив своїм модератором головним, нагадаю. І, ну, він, ну, не українець. Я ж ведаю, як українці виглядають, як вони розмовляють. Застяв і втік. Так, напужала я його. Коронавирус, корона, уходи с нашего района. Там песня спета, не рад тебе планеты. Везде кипиш, везде шок. В Инстаграме и в ТикТок. Это вирус победить.
Может только кипяток. Sorry for us, language. Ну, нічого, я тебе вибачаю. Коли ніж ти смішний, можна. Ні, мені на 7 на роботу. Гірше. Почта. Пан Василь. Ну, щось це таке є. Дімон, жопку коня, так. Ні, у мене тут сердечко, тому я їм, ну, коли я не буду себе добре поводити, я їм тут, у мене тут є, пригожусь. Це мені так само подарували. Не одні подарунки. Ну, з'єднуй. Пробач мені, коли ласка, насправді я просто не відала, що ти пішов. І бачиш, я чат не побачила. Я не веду, мабуть, у скайп мені наступний раз напиши. Ну, хотіла мені вимкнути. У телеграм можеш писати. Ось я телеграм я бачу. Ну, пробач. Ні, я б з задоволенням з тобою порозмовляла, тому що ти ж розумний чоловік. Вельми цікавий. І привітав би мені. І привітав би мені такую дівчинку. Привет, малая. Нічого собі, малая. Якби я була мужиком, так я б сказала, що не поміститься. Я понял, что ты, как дела? Нормально. Ти А на як у вас карантині? справа? Тоже нормально. Ты, говорю, на карантине? На самоізоляції. У нас Чем нема на жизнь карантину. зарабатываешь? Що? Говорю, чем на жизнь зарабатываешь? Ну, ось шукаю таких йолопнів, як ви, даю номер картки, ви мені гроші туди скидаєте, я вам обіцяю. Обіцянки не виконую, гроші забираю і зникаю. Я відповіла на ваше Понял, питання? а что обещаешь, если не секрет? Секрет. Говорю, Спочатку что обещаешь, гроші. если не секрет? Ні, спочатку гроші на картку, а потім буду розповідати, що я можу пообіцяти. А ты белорусочка, да? А ви під яким стягом мене бачите зараз? Ну, Беларусь пише. Ну, чим питання? Но флаг якийсь совсем не белорусский. Де? Ну, сзади. Гэты сцяг, ён вас вымушае працаваць галавой трошкі, каб мазгі, ну, вы ж зараз пойдзеце ў Google, пачнеце Google, што гэта за дзяўчына, чаму яе белы, чырвона-белы сцяг. Тынц, глядзі, гісторыю будзеце ведаць. Понял. Барышня, а что обещаете за деньги? Я ж сказала, спачатку грошы на картку, Сколько а потым скинете? усё размовы. О, а сколько денег? Ну, ўсё залежыць Сколько ад таго, денег якой у закинуть? мяне настрой. Ну то давай Не, не дам. предложи за веселу Не, не мене, дам. щоб я тобі пару рублей. Вось даю я не за грошы, а по любві, пробач. До побачення. А я не знаю, зайковец, не зайковец. Гопота, згодна. Я тебе і так віншую, жадаю праз місяць вийти на 1000. Щиро дякую. Ну, пробач мені, я ось, ну, зараз буду півночі сидіти і, ну, як я так прогавила чат, ну. Молодець, Хелен. Це ви у мене молодці, ви моє натхнення, я на вас же ж гляжу. Я у вас вивчаюся, я б сама не справилась. Я б глядела на гэтую рулетку, як на нові вороти, і не ведала б, що робити треба. А так, я гляжу на вас, підглядаю за вами. І все. І нашій пані Любов щира подяка, тому що яна останній раз, яна робила ролики, яна робила, у суботу був випуск наш останній, і вельми яна полезної інформації багато сказала, і у мене тепер є, видите, такая, ну, великое, у меня есть великое желание пойти и поглядеть, что ж там насправді відбувалось. Пані Любов же ж сказала про гэта, треба поглядеть. І ось я потроху слухаю нешта гляжу, такое навуковое, повернулась до науки, тому що од новин у меня уже просто пухне голова. Я не хочу их розповідати, тому що, ну... Клиента. Ой, Вітаю вас. смотри. Да ладно, здорово. Что там в Беларуси? Рассказывай. Фіга себе, що за наїзд.
Що мені сьогодні настрой сапсуєте? Хожу, вітаюсь з усіма. Я зараз міністра Абрамса покличу. І не на Мацкуна їм поїду, а на вас. Що це таке? Як на Білорусі справи? Як на Білорусі можуть бути На справи? Каган. На Каган. Що? На Каган. На українців поїдеш. На Каган. На українців А ви поїдеш. українську мову не Тиша. ведете? Чи що? Розмовляйте, коли ласка, українською мовою. Розуміємо, українською, білоруська трошка. О, ну чудовно. Ну, я просто не люблю російську Що ти мову. говориш ще раз? Давай. Мені не подобається вона. Я не супроть, Ну, тому просто- що у мене дві державні мови. Я не можу сказати про її все, що хотіла би, але ну, вона мені просто не подобається. Не родила така. Ну, я українською мовою можу спілкуватися, ти мене зрозумієш, баришня? Звісно, зрозумію, Хуяришня. і ще й буду відповідати Пані, вам пані, українською. зрозумієш? Ну, відповідай, як там у Білорусі? В Білорусі все добре. В нас ніхто не хворіє. Як живе Білорусь? Ну, Точно? Чи Живе Білорусь, пиздять? живе Бо вічно, Лукашенко конечно. пиздить. І пішов. О, Поланд? Хто? А нет, это не Поланд, это наши белорусские националисты. Здорово. Хто? Флаг. Кто? Флаг. Не розумію, якою мовою ви розмовляєте. Не шистко разумем. По-русски мові, пані? Не розумію. Я ж націоналіст. Надо разуметь. Я тільки знаю, я тільки ведаю свою національну мову родну, і все. Да ты даже по-русски, по-белорусски разговаривать не умеешь. Какой ты нафиг националист? О, розповідіть, як треба. А то я шукаю білорусів, щоб вони мені навчили. Секунд. Пробачте. Килим з'явився. Устявся чудик. Трішки іспанська студія. Почем ковер? А що я на мене наїжджати почав? Сьогодні одні наїзди поглядіться у рулетці. Мабуть, тому що у мене таке не вельми в очі такі блискучі, як завсюди. Але, ну, мені здається, трошки... Ні, я нікого не хочу ображати. Але мені роблять зауваження, що чому ти їх там, ну, чому ти білорусам не кажеш, щоб вони розмовляли білоруською мовою? Або інші речі, які, ну, дійсно, насправді, так і треба робити. Там був мій сябр, і він мені перегорнув. Тому що він останній раз так само гікнувся. І збіг від мене. О. Привет. Вітаю. Ой, блін, росіянець був. Такий добрий, смачний тост росіянець був. Є-моє. Я хотіла підкрастися, поки він там камеру робить. Стільки дітей сидить. Ну, я зрозуміла, що карантин, і вони, видите, користуються. Там Америка просто была. И он мне показал, помахал рукой. Я такая, окей. Улетел. Ох ты ж, боже мой. Хожу по Україні. Хожу по Україні. Хіба не так? Більш підгораю, ніж... На стях реакція дивна, більш підгораю, ніж Десіка на стрімі. А, ну, тому що вони ж звикли вже, розумієте? І вони ж вже розуміють, що Україна, націоналісти, а у їх шок постійно, тому що вони не чекають, по-перше, що я почну розмовляти білоруською мовою. Вони ж бачать тьолочку, а тут
Сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Все, як ми любимо. Україна. Вітаю. І пішов. Чому я на мені перевертають? Я Привіт. мені клацаю. Что ты? Привет. Кажу, амаль не клацаю мишкою. Каб клацала, я б вас уже перегорнула. Чого? Ну, не ведаю. Ви так на мене погляділи, мені страшно стало. Я подумала, що треба тікати від вас. Ні? Я думаю, Блин, я не могу сказать. Що голова На почала белорусском, боліти? как это. А, ви спробуєте Я білоруською здесь зі мною розмовляти? пообщаться, поговорить. Я зрозуміла. Тобто ви спробуєте Ну. розмовляти білоруською мовою і спробуєте нагадати ніякі слова знайомі. Мне треба время. Треба час, згодна Там это все абсолютно. перекласть на час на белорусскую мову, как перекласть и... Коли давно не размовляешь на белорусской Так, мове, яна надо... забувається. Треба час. Так. Але до її Мгм. повертаєшся вельми хутко, тому що А ви- яна... Яна легка, насправді. Для білоруса яна легка. Мені не складано з нею розмовляти, писати зараз. Увогуле. Зовсім. А вы блогер? Ну, починаючи так. У мене сьогодні свято. 500 підписчиків. Круто. І пішов. І не прозмовляв. Ай-яй. Давайте з вами трошки, а то мені Дімон буде робити зауваження. Чому ти чатом не живеш? Живу я чатом, живу, Дімон, чатом. А росіянець коштує такий килим. Так? Так, простяг, я ж кажу, це бомбалео їх. І я щиро дякую, я ще своєму одному сябру, який мені порадив замінити свої шпалери, тому Василь, тихіше, не буду лихо. Що там уже Василь Сокач робить? Артур, тобі заявилося? Все, я зрозуміла. Василь Сокач, заздрити негарно. Усі сидять вдома, собак на всіх не хапає. Люди злые. Я зрозуміла. Слухайте, мне гэта жорсткі будзе тролінг. Гэта трэба пакінуць Спіру і Дімону, тому што яны там, яны на месцы і яны ацэньваюць. Мне з Беларусі ім казаць, што тут казаць, яны скажуць, у цябе ўвогуле каранціну няма, сидзі хварэй. Што яны мне адпавесці змогуць? Це добре. Працінув одного росіянця і дриснув. Налякали. Хелен! Що, Ігор? Мені гэта нагадує... Земля в ілюмінаторі, окей. Мені гэта нагадує такое, коли пишеться Хелен! Я, гэтага вожика, пам'ятаєте? Лошадка! Тут такое ж саме. Йдем далі. По Україні. Які щутливі в нас чоловіки. Вся надія на наших жінок, вони нас врятують. Так, Олександр, ви не повірите, але мені здається, що жінки... ці жінки, я вам скажу. Я збираю кошти. У вас що, гроші закінчилися в карантині? Я не зрозуміла. Я там трошки собі накидала донатів. А де останнє? Щиро подякую. З 1 гривни стартуємо. Гривні. Пробачте, я вже на білоруський лад перекладаю. З 1 гривні йдемо. Невже ніхто не хоче привітати Олену з 500 сябрами? Хоча б 1 гривну, як Дімона. Йому тинц гривня. А він потім гэтую простиню, мені здається, відчиняє таку, вау, так я пойду собі новий комп'ютер куплю. Ні, я не про це кажу, але все ж таки. Що, жалко 1 гривню Ленки на Олені на свято? Ай-яй-яй. Ось Олена, дівчина, привітала. А хлопці сидять, навіть каву ніхто не пропонує. Сижу, вон гарбату п'ю з пакетика. Ай-яй-яй. Моє віншування. Влад, вітаю.
Боялася, що можуть програти жінкам. Так. Я не дивився. Остановись. Остановись. Все нормально. А замерла. Як ваші справи? Отлично. Чудовно. А де ви мешкаєте? Слухайте, у вас там смачно, я гляжу. Ви ж у карантині сидите. Вам зустрікатися ні з ким нельзя. Тільки з собакою можете Ну, погуляти. конечно, вийти. у нас шашлычок жарится. Ну, я бачу. У нас даже шашлык жарится. Ну, я бачу. А що ви... Ну, що? ну ты же не белоруска. Хто я? Ты же не... Ты же украинец. Чому я українка? А ну, аргументуйте зараз. Не знаю. Нет, вона не похожа. Девушка на Україну. Не, вона розмовляє хорошо українською. А откуда ви Українка. ведете? Звідки ви знаєте, що я вільно спілкуюся Вона українською хорошо. мовою? Ну то що вона вільно вже, слово вільно каже, спілкується. білоруська. Та й мав повний рот. Вона білоруська, вона на Ні, українку не ні, похожа. ні, Вона сказала, вона українка. Не сперечайтеся, я Вона з білорусько-українського походження. В мене дві рідні країни, це Україна і Ти з Білорусь. Одеси, ти з Одеси, Ні, я не з ти з Одеси. Одеси. Ні, я з Тернополя. А откуда? Тернопіль. Ну я ж кажу, це, що ти українка. Ну що ви мені розказуєте, що ти не українка? Ні, я живу все життя в Білорусі, я просто їжджу в Україну, тому що я там народилась. Я білоруська українського походження. Ух ти. Так. М? Діти є, чоловік є. Так, гроші на картку, я потім буду відповідати на ваші питання, а то починається. У мене жінка рядом, так що можна вже Нема питань. відповідати. Я ніколи не ставлюся до жінчин з ніякими неприємностями. Я, звичайно, з ними сябрую. Ви мені хочете, щоб я зараз на весь YouTube розповіла про своє життя? Ну ви що? Ну Тільки ти не виключно- білорус, ти єврей. Чесно, ти єврей. Ти єврей. Ти не білорус, ти єврей. Гроші на карточку. Нема питань. Розповідіть, що ви Ти так... одеситка. Ні, ну, це все жарти. Ви мені ліпше розповідіть, як ви зараз... Блін, ну куди ти пішов? Ах ти. Ну. В Україні жінки. Почекайте. Це успіх. Василь Сокач. Шкода Суачинников, коли у їх ще руки такими заскрються, така біда. Лена і сниться, нам не руку скосметолога. А це я так розумію Олені Зоряний. Так, мені Олену не ображати. Я за Олену вам, містера Абрамса покличу зараз. Покажу вам містера Абрамса свого. Так, що, йдемо далі по Україні. Як він пробив, що я з України можу бути? А ну, сябри українці, розповідайте. Хелен! Ігор. Живі вічно. Щиро дякую. Ігор впає 10 гривень. Живе Білорусь. Вось. Ми будемо ще у Дімона кричати потім. Я йому так само там закину 1 гривню і будемо з тобою перекличку робити Дімона в стрімі. Олена, вітаю з першою 500. Добра людина впає 10 гривень. Олена, вітаю з першою 500, тримати так далі, і пий смачну каву. Дякую. Добра людина. Бачите? Мені здається, ми в цьому місяці просто. Ми в цьому місяці зберемо більш, ніж в попередньому зборі, мені здається. Ну, я мала на увазі, ми зараз зберемо більш, ніж ми збирали до цього в моєму стрімі. 100%, я вам кажу. 100%. Просто от відчуваю це, просто 100%. Зберемо більш грошей. Чому? Тому що до цього ми не збирали нічого, на жаль. Дімончик. Синій. Я в тебе також синя. І бачиш, я сьогодні синя, вон, бачиш, у мене сукеня прихожа така. Вітаю вас. Привет. Ось так виглядає шок. Вона якась вчителька. 100%. Вона шок, реально. Навіть кандидатський мінімум є за вчителька плечима, якась, не да? повірите. Могу викладати у інституті. Що?
Кажу, навіть кандидатський мінімум ёй за плечима можу викладати у інституті. Можете внятно? Що? Що ви хочете? Я від вас Що? нічого. Я вже все, що мені треба було, я побачила. Як ваші справи? Як ви у карантині сидите? О, пиздец. Ні, дівчина, просто пригожа. Але від писання відмовлюсь. Що? Я про А карантин ви реально спитала, вчите? а у вас мову одняла. Давайте альбо одвисайте ви, альбо, будете ну... Що? З якого міста? Я з Білорусі, ви не бачите? Що? Конечно, бачу. Ну. А Білорусі місто. А навошта А вам місто гэта ведаць з Украіны, называється калі як? зачынена мяжа, і ўсё роўно до мяне не прыедзеце? З чого така запальна, чушити приїхати? У мене друзів в Білорусі, а з якого міста? У мене просто друзів багато з Орша. Ви з Орша? якого? Ну, далеко від мене. Що? Кажу, далеко від мене. А наскільки далеко? Чисто за ваше здоров'я. Слухайте, каб вы не размаўлялі украінскай мовай, так я бы подумала, что вы россиянец. І завис. Я пойду. Я не розмовляю кацапською мовою. О, за це повага і Що ви лайк від туди мене. пойдете? Я також не спілкуюсь кацапською мовою, вона мені не Дивіться. цікава. Ого! Та куди ж ви підете? Це піздець. А ну з якого міста? Зараз я приїду. Ну, зараз ні, звісно. Ви холостячка бачу. Я ж кажу, мяжа Подмишки зачинена. все Мені тут покрито, увогуле все ловить нормально. нема цього, Дивіться, розумієте? Кажу, Google. тільки транжу язиком. З язиком дружите, я бачу. У меня буде яшчэ один прихильник. Це Я буду нормально, заходить до написано. вас, будем привітатися. Только не пейте, а то ну так нагадуєте мне некоторых. Яны постоянно сидять голые и пьют. Ну як так можна, я не розумію. Ну що за люди? Правда? Не, ви опрануты, все добре, ви тільки п'єте. Я перепрошую, ви головою сідаєте і п'єте? Не, я кажу про росіянців зараз. Я в опратке, у мене пригожая сукеня, поглядите. Давайте з вами пиво вип'ємо. Ё-моё, я не Як вас п'ю. звати? Не вибіто. Не, я пойду. У меня сегодня багато справ. У меня сегодня свято, и у меня сегодня на канале 500 подписчиков. Там и выпейте за меня, коли ласка, как бы мне их побольшилось постоянно. И долучайтесь, и я збираю донаты на допомогу. Все, я побегу. Слава Україні. Ну, Амаль поспел. Ну, просто ён стоїть, п'є, тупить. І, ну. Да, і ось такі українці бувають. А що робити? А що робити? А що робити? Свої розкази, Бухач. Все вірно. Так, гальмо. Якось не дуже лагідно сьогодні. Хто не лагідно? А що таке лагідно? Я не знаю, що таке не лагідно. Колись не Ну, БНР, нихуя себе. Слухайте, а ось Ну давай уже скипай. у мене, я не розумію. Что за наезды постоянно? Я не поспеваю выйти у рулетку и починается мат, пьянки. У вас інших справ нема, ні? Побачили пригожу дівчину, культурную, не п'є, не сидить, не бухає, ніфіга не робить лишнего і за наезд одразу. Что это такое, белорусы? Не соромно? Оу, нет, не соромно. Возьму у своего Потому сябра что вы Димки тоже... кубок и буду вам жопку коня показывать. Коли будете себе так поводить. Ну, не поспела зайти, отчиниться и сразу наезд. Ну что это такое?
Не, мне просто интересно, почему флаг БНФ. Який стяг? Мне это просто интересно. Вось, калі цікава, ідзем у Google і глядзім, чым адрозніваецца сцяг БНФ ад сцяга БНР. Перыяды прыкладна Не вижу смысла. 1917-18 гады. Не вижу смысла. А. Так ты, то есть, такая, там, ну... Я понял. Не, я так не раблю. А Вы почему? так робите. А я роблю, потому что вы не понимаете всей сути. Ну, распавядзіце мне пра ўсю суть. Хадзіла па Украіне, зноў знайшла беларуса, які бухаюць сядзіць. Вам на працу заўтра зранку не трэба. Я вам расскажу, почему я бухаю. Не, мне не цікава. Я ўвогуле, калі чалавек п'е просто так... не цікаво, конечно. Конечно, тогда зачем вы вешаете этот флаг, если вам не цікаво? А? Почекайте. Мяне Так зараз вы дисонанс. вообще То просто бок во! Я свой сцяг родны Во! трымаю за плячыма, каб паглядзець на мудака, які сядзіць і п'е. Ну, дзейсна. Цяпер я разумею, чаму ён п'е. Я хранічна, я так стаўлюся дрэнна да людзей, якія просто... Я магу таксама там пасядзець у кампаніі добрай. Магу нават выпіць немного, таму што я маленькая. Але ну нафіга залівацца просто сядзець самому? Я не разумею гэтага. Ну вось убейце мяне. Не, убіваць не трэба. Я просто не разумею. Навошта? Ёсць, блин, возьми ты, я не ведаю, там, квіток, поедь да сяброў на нейкую там дзелянку, у дом, каб было дзе паспаць, дзе было бы памыцца можна, спакойна. Адпачні, падыхай свежым паветрам. Не, берут гэтыя баклажкі, нас іх баклажкі называюць, 2 літра нейкага бырла і сядзяць і глушаць, і глушаць, і глушаць, і глушаць, і глушаць. Капец. Братишка, вітаю. Лена Зоріна завжди все каже вірно. Все вона правильно каже. Я насправді... ніжна, дякую. Я просто, я боялась помилитись і, я ще не дуже володію українською мовою. Вибачте мене, будь ласка. Бачите, сказав, що я не вмію ні білоруською спілкуватись, ні українською. Жодної мови не знаю. У нас також баклажка. Так, Кітор. Свої усі знання, коли ласка, тримай при собі. Паліво такое. Ну от, я жартую. Вітаю. Вітаю. А? Як справи? А ви що, працюєте? Або відпочиваєте? Відпочиваємо. Это хуже английского языка, блядь. Белорусский язык, блядь. Мені ось цікаво, у якому місці я сказала Як смішно. дали? Я ще анекдоти травити не почала, а ви вже смієтеся. І пішов. І пішов. І поскакав. Де мій сябр горе ясно. Ніяк я не можу з ним порозмовляти. Постоянно у нас ніякі сриви йдуть. Я хожу по Україні. Українці, сябри, заходимо у рулетку, до Лени, розмовляємо, тому що Олег ще на екран, тому що нас уже 500, у нас сьогодні свято, сьогодні злая. Я ніколи така не була злюка, як сьогодні, бачите? Заўсёды такая лайт-лайт, белая пушистая, а сьогодні я мігера плю. Бачите, як я вас здивувала, амаль? Ого, гэта, слухайте, 2 гадзіны амаль сидим. Ну так што, пойдем, мабуть, расіянцу патрулем. Я не бачу. До речі, я хожу по Україні. Я клацаю постоянно мишкой, гляжу разумных людей. Разумные люди, яны зараз занятыя справамі і адпачываюць. А ўсё вось гэтае, прабачце, пена вось гэтая, яна цягнецца ў рулетку бухаць. Таму што кампаніі ж няма побач, выходзіць нельга. Яны цягнуцца ў рулетку. Я бачу одни выпивохи альбо дзеці. Ну, неможливо. Я жодну разу батька або вживаючи, що за кефір.
Олександр, я розумію. Ні, ну слухайте, є різні умови. Я ж так само не святая. Ну, слухайте, всякі. У мене є сябри, я один раз на год могу себе дозволить до їх на дачу поїхати. Ми відпочиваємо на шашлик, у нас там салатики, ну, звичайно, это улетку буває. Мы отпочиваем, просто я беру там выходные, 2-3 дні, я с ими, с детьми, я беру своих живёлин с собой, и то бок мы у лесе, мы по ягоды, по грибы можем сходить, то бок у меня улетку есть таких 3-4 дні, коли я могу себе дозволить отпочить. Усё. Это не кажется, что я там, пробачте, до помутнения. Не, але я могу посидеть с сябрами, чему не? Але ну ось так, блин, с гэтым... Я не люблю. Ну вже нашаманив на мені, вже розповідай. Оленка, краще посміхайся, тобі... Більше не злися. Добре, буду посміхатись. Ні, ну я не хочу злитись. Мені це не подобається. Добра людина. Хто готов мені задавати? Олена, краще посміхайся, тобі личить посмішка, не злись. Так, ладно, будемо методом виключення, як мінімум, це українець. Щиро дякую, добра людина. Щиро дякую. Це все на допомогу. Ви знаєте це. Так, ну, сміятися. Давайте, вітаю. Ой, добрий день. Вітаю, доброго дня. Слава Україні. Героям слава. Молодці, хлопці. Ну, як маємо, то маємо. Так, як ваші справи? Ну, таке то сьогодні свято. У мене так само день свято. праці. А? Я кажу, у мене так само сьогодні свято. У мене сьогодні стало 500 сябров. Ой, так, курва, тут забаже, тут за дуже добре. Так що треба за мене випити там чарку. Я не ведаю, ці мені глядіть на вас, або слухати. Що ви пропонуєте? Бо зараз побігу долей. Саме то пропоную. Ви то католик? Що? Я не Католична чую. церква, так? Дренне Ви чую то вас. католична церква, так? Ой, а Повторите. то ми православні, у нас лічне своє свято, лічне своє свято. Ні, я Як там ведаю, ви що правильно сьогодні мовите? Богородиця, я ведаю. Мені зранку. За вас випити чарку за що? В мене сьогодні 500 друзів. Вибачаюся, я прослухав мені. Вам сьогодні 500 років. 500 друзів, кажу, в мене сьогодні. Свято в мене. Я білоруський блогер. У мене сьогодні 500 підписчик. Я роблю святковий стрим. Хожу до пригожих українців. О, так от це лучше. У нас 500, да, фу. Я ж тільки понял. Ты что, слушай, у нас сейчас это не дело, мы думали, что тебе сегодня 500 лет. А дисонансу нема? Давай мы же... Ты меня попытаешься обнять. Вопрос, давай... Белорусский, стоп. Стоп, только не переключай. Стоп. Сейчас белорусский, сейчас, пожалуйста, не переключай. Добре. А ви що, хочете заспівати? Да. Так. А ви ведаєте меч А Арея? что, можно? Мы ведем ДДТ. Не, я Да не слухай, хочу это- ДДТ. Это россиянское. Давайте украинское нечто, коли ласка. Ляпис Трубецкой. Давайте Ляписа. Окей. Ляпис? Окей. Окей. Сябры. Это то, что у нас в Украине живет в сердцах. Так. Сердца в части зари, губят злые страсти, сжигают внутри. Пригоревшая по братья сестра, золотые искры близки костра.
Голова молодая, пусть в руке. Барабан, бам, бам, баррикады, друзья. Шуга, войны света, войны добра. Дорогая лето, бьются до утра. Войны добра, войны света, чада добра, бьются до рассвета. Якось так. Кльово! Я не буду вам подпевать, мне голосу нема. Кльово, пацани. Щиро дякую вам. Мені вельми сподобалося, і я все-таки наживо послухаю. Коли карантин уйде, і я приїду додому, я приїду в Україну, я обов'язково до вас звернусь, щоб я наживо все це почула. А скажіть, будь ласка, як ваш канал називається? Хелен Мінська. Написати? Заходьте до мене, в мене одні патріоти. Я сябрую виключно з патріотами і з людьми, які шанують Україну, славять Україну і люблять Україну. Зараз напишу. Ой. Ми ж залюбки підписались на ваш канал. Так. Якийсь перебувний связь. Ні, ну просто розумієте то, що Ні-ні, моя я тут. мама в Білорусі. Чи ви розуміли, моя мама з Білорусі, і я часто з Білорусі, і вона мовила мені про те, яке там є, як у вас, не область, моге, Ковельов. Я вас... Или Ну, Ковель, Ковель. гэта ж город. Якось так моге. Так, ёсць. Заходьте на мой канал, вас там патріоти чекають. Не забудьте сказати «Слава Україні». Гэта пароль. Добре. Щиро дякую, хлопці, ви кращі. Слава Україні! Пойду москалям дупи підпалювати, хлопці. Героям слава. Добре. Гарного вам вечора! Та побільше підписчиків вам! Дякую. Всього найкращого! До побачення! Дякую, до побачення. Ось такі. Ось такі. Ну, трошки, а ось у мене до їх нема питання, чому яни. Яни святкують, їм добре. Усе добре. Просто відпочивають, співають під гітару, усе добре. Хай заходять на стрім, тільки попередь, що тут злий татко сидить. Тата, усіх кавалерів розганяєш мені. І що? Я так повруні одружена. Мабуть, гэта мара усього життя. І що? І що я буду робити? 505, нічого собі, а откуль? Мені ще хтось глядить. Кльово. Йдемо до росіянців підпалювати їм дупу. Мені добрий настрой з'явився. Ось, білоруси, вчитеся. Зайшла до українців. Добрий настрой отримала і пішла далі. Не то, що білоруси мене ображають. А де гэта? Мабуть, вони вже стяг змінили, слухайте. Ні. Не бачу. Бачу стяг України, бачу білоруський стяг, а гэтых не бачу. А де? Не сховалися, мабуть. Слухайте, мабуть, їм рулетку виключили, бо я не бачу стяг. А, пробачте. Я просто іншою країною, я шукала на букву Х, а я набула на букву Р. Пробачте. Так, це чудово. 505. До речі, мені свого часу казали, що навіть 100 підписчиків – це вельми складана ситуація. Я почала у листопаді, а десь у снежні мені казали, скільки у тебе підписчиків? Я кажу, ну там 200 чоловік було амаль. Вони кажуть, нічого собі, це вельми, для старту це вельми добре. Тому так. Для мене не кількість важлива. Я ж бачу, ви приходите до мене, цудовний настрой робите, це ж головне. Кількість, я працюю не на кількість, мені здається, я працюю більше на якість. Нехай глядять, білоруська пригожа дівчина сидить, розмовляє білоруською мовою, у її за спиною стяг, який вони повинні відати, тому що ми обов'язково його повернемо. Тому нехай вивчають історію і повертають родні стихи додому.
Классика. Судья. Классика. Догадайтесь из 3 попыток, что я нарою. Боягуз. Мяне за много раз пожався. Ха-ха. Хлопці з гітарою, ви тут? А я не знаю. Мабуть, прийдуть. А я їм сказала, слава Україні, це ж пароль. Вітаю вас. А что вы такая грустная? Хвораете? Понятно. О, экспонат. Вітаю. Навошта вы обрали Беларусь, коли вы не ведаете белорусскую мову? И все, и сдулся в момент. Праця зробила з мапи людину, а карантин повернувся за місце. Так, Артур, 100%, навіть не буду з тобою в цьому сенсі сперечатися. Степан, вітаю! Діма пішов спати. Як мій модер пішов спати? Ні! Ви що? Це ж адська праця бути модератором. Стежить, каб ніхто не зайшов до мене. Мапи інколи. Так, я згодна, що мапи інколи себе поводять краще за людей. Просто люди, мені здається, вони втратили сенс у житті, вони не бачать. Де всі росіяни сиділи, я не зрозуміла. Вітаю. А що ви робите? Слухайте, це вам там на Росії потрібно, мені не треба. Ні, я не розумію китайський. Им не складывается. Витаю. Ой, у меня, слушай, такое ощущение, что здесь либо бухает, либо дрочит. Ты что делаешь? А у яким месте я бухаю, пробачте, и что я могу себе робить то, что вы мне казали? Ну, мне просто цікаво. А по-русски нет? А вы нафига в Беларусь заходили, коли По-русски ведаете, что бачишь? там белорусы живут? Ні. Да, у тебя все сложно, да? Я росіянською мовою не розмовляю. Мені не цікаво увогуле. Удачи. До побачення. Хворайте там побольше, коли ласка. Вельми потрібно. ЛДПР! Вперед! О. Бухаешь? БНР. Нет. Я за Белорусский народный фронт тоже. Ні, я не так само. Ви трохи блитаєте. БНФ я не Подождите, використовували. БНФ я не використовували стяг, але яны не заснавали його і яны не є авторами гэтага стяга. А кто автор? БНР. Стяга. Ви ведаєте, що таке БНР? Ви блитаєте трошки два поняття. Белорусская народная республика. Так, а БНФ – Белорусский народный фронт. Правильно? Фронт. Ну, гэта ж разные позиции. Да. Стяг належить БНР. А БНФ його Да, так ну само все правильно, використовує. стороне. Ну да, все правильно. Все правильно. Я щиро дякую, що ви поважаєте. А чому ви на Росії сидите, коли поважаєте білоруський стяг? Я не понимаю, почему я не могу поважать белорусский стяг, если я живу в России? Ні, це не забороняється, мені просто цікаво, тому що не кожен білорус поважає білоруський стяг, а тут росіянець поважає. Мабуть, ви прикладом будете. Ну, дело в том, что я белорус. А, Вот в чем дело. цудовно. А У мене що тоді паспорт пригожий білорус робить на непригожій Росії? Ну, Что не там пригожей России. А? Почему не некрасивой России, не пригожей? Ой, слухайте, ну Бога Чего України, взяли, я что вас она не умоляю. Ні,
Не, убого, Ну, что в ней абсолютно. некрасивого? Я хожу з Google Map, я гляжу, що там відбувається, ну сором. Трошки зайди за перебрік і все, і капець. Ну, не пригожа країна, Ну, вона так мені не в подобається. Беларуси точно так же, в принципе. Ні, неправда. Ну как Неправда. неправда? Все правда. Ні, ви блитаєте. Ну, поглядіть. Покошені ті забори, старі хати, ну, жах. Алкаші постійно. Я в рулетку захожу, коли не бухає і нічого інше не робить, або білорус, або українець. Насправді. Ви ж самі ходите по рулетці, ви бачите? Ну, на самом деле это правда. Ну. А, конечно. На самом деле вы правы. Так поэтому я тому вас і спитала, що ви робите у гэтым быдлостані просто. Я не розумію. Я учусь. А чому у Європі не хотіли вчитися? Вон, я зараз іду у аспірантуру у Словацький університет є, пригожий. Там вельми розумні люди вивчаються. Ви зараз збираю документи і пойду туди вивчатися. Ну, а вы думаете, у меня тупые люди преподают или что? Ну, мне увогуле кажется, что россиянцы, яны увогуле тупые, тому что яны нават яшчэ телефон не змогли зрабіць свой. І унітази крадуть у українців, тому що замість дырки треба нечто поставить. Ну это ж не показывает, как нация в целом. Колькі Нельзя сказать, что нобелівських нация в целом лауреатів тупая. у росіянців за останній час, за останні 50 годов, поднимите статистику, поглядите. Колькі навукових розробок зробили росіянці. Очень много. Наприклад. Хто? Назовите что? мне ім'я. Понимаете, взять, например, Назовите мне ім'я оборонно-промышленный комплекс. Нобелівського Это лауреата за останні 50 год з Росії. Нету. Но это не показатель, в принципе, Это показать. нация Это, умная навіть у или Беларуси есть, разумеете? Два Нет. нобелевских лауреата Нет. у Беларуси. А у россиянцев ни холеры нема. Ну и что? Хорошо, скажите по факту, экономика государства белорусского в принципе До хорошо чего тут развита? Где белорусская показатели? экономика до российской? В российской экономике все раскрадено. Яны зараз на Ну коленях да, ползают, ну, давайте ніхто не обег скаже. зберем, тому що гамон нам буде. Колькі ви будете виживати там у гэтай країні, коли нафта буде триматися на таким узроўні? Яны ўсё раскрали, у іх нічога няма. Ну, вы ушли от темы все-таки. Почему вы считаете, что образование в России на низком уровне? Я упевнена у тим, що яно горше, тому що я не бачила викладачів з Росії розумних. От і все. Ну, то есть вы некомпетентны в данном вопросе, но заявляете, что... Ні, я компетентна у гэтым пытанні, коли я обирала себе університет Ні. для того, каб атрымаць адукацыю, я знайомілася з викладачами, з наставниками, з профессорами, і аніводний російський професор мені не сподобався. Мені цікаво, у їх То есть нема вам теми, яка главное, б що- відповідала сучасним реаліям сучасного Хорошо. світу. Яны живуть, пробачте, яшчэ у Скажите. салку. Поглядзіце тэмы для аспірантаў, якія прапануюць прафесары. Просто зайдите і поглядзіце. Гэта не просто не Девушка, 20 скажите, век, вы это кто яшчэ по образованию? 19. Вось і ўсё. Девушка, вы кто по образованию? Вам гэта Девушка, нічога вы не кто по надасць. образованию? Вам гэта нічога не дасць. Не, мне просто интересно. Скажите, пожалуйста, кто вы по образованию? У мяне некалькі адукацый, таму я магу абіраць сабе універсітэт з адной з адукацый. Ну вот одну из адукаций, скажите, какая у вас адукация? Ну, я, напрыклад, сацыяльны прадпрымальнік. Вам гэта аб чымсьці гаворыць? Вы ж нават не ведаеце, што гэта такое. Ну, мне просто... Ну, а гэтую Ведаю. адукацыю атрымала ў Нарвегіі. Ну, распавядзіце мне, хто такой сацыяльны прадпрымальнік і чым ён займаецца і якой сэнс яго працы. Девушка, это не так важно. Дело в том, что... вы со Важно, своей таму што специальностью, в гэта принципе, в эканамічны Беларуси апгрейд, таму што гэта новыя прадпрымальнікі, Сохраняйте сучасныя, якія не толькі цягнуць прадпрымальніцкі сектар, але цягнуць за сабой яшчэ і сацыялку. Я ж кажу, Девушка, вы сидите секундочку, у дайте мне- войне. Да побачення, мне не цікаво з вами, ви колаборант. Девушка, Да побачення. девушка, постой. Ён будзе са мной спрачацца. Адукацыя там добрая. Паглядзіце, колькі там, якія там прафесары. Смешна просто. Сябры... Грей Фалькон.
Бачила зашквар на 112 каналі на уроці математики. Соцмережі потрібні для того, щоб твої нащадки змогли відстежити, в які саме часи правильно ти поїхав. Ти почав їхати головою. Ні, на що я насправді, що я нічого... Я навіть не ведаю, що таке соціальне підприємництво. А це один просто з видів економічних нових гілок, я скажу гілок, я не пам'ятаю, як білоруською буде. Це просто одна з веток економічного сектору у підприємницькому секторі. Ось і все. Там нічого такого супер-супер складаного нема. Треба просто розуміти, як ця нова система працює. І насправді я отримала її від норвежців. А що росіянці дають? Як до мизгав палок ліпіть, пробачте. Фу, нахуй. Такой мерзкий, ще й білорус. Ну, як так можна? Колаборант. Слухайте, мені сідає телефон, не знаю, треба бігти за зарядкою. Ви мені пробачите, це коли ласка. А я вам цікаву пісеньку зараз включу. Давайте я трохи відпочну, я вам умикну. Давайте не скіз. Мені знімуть монетизацію, але це фігня. Нехай здимають монетизацію каналу. А я хотіла прибрати. Зараз я вам... Давайте низкий послухаем, я трохи відпочну, тому що гэты колаборанти, я не можу з них. Друзі, доброї ночі. Доброї ночі, пан Василь. Я трошки така розозлилася на його, пробачте. Но я його, мені здається, не ображала, звісно. Опоздав. О, треба було йому показати це все. Ой-ой. Зараз послухаємо добру пісню. Я їх люблю, ми їх уже слухали. Давайте я вам приберу все. А, наступного разу я включу, напевно, нечто інше.
Давай я тебе покажу красотку свою. По тебе уже все соскучились, смотри. Все соскучились. Да мы уже великие, мы уже дорослые кошки. Да? Миша моя. Вона така маленька і не ведає. Я кажу, коли ти вже подростеш трошки. Вона не росте, все не росте. Така малюха. Іди. Ну, я знаю, ще трохи хрюнька. Вони постійно вигортають мені то квітки, то їжу, то квітки. І ходиш і постійно прибираєш. Кітя, так. Китя, после Кити треба такую брать, у меня есть такая крутелка липкая, и треба после ее просто, ну, всю себе обрублять, потому что она такая лохматая у меня девчинка. Фу. Так, ну что, идем по россиянцам. Еще походим трошки, потому что сегодня у меня такие злой стрим. Треба буде потім прибрать. Вітаю. Привет. А ви наш до Білорусі брали? Ви білоруську мову розумієте, ні? Чего? Кажу, білоруську мову розумієте? Нет. А на що ти до Білорусі Ні. брали? Когось ти шукаєте? Ладно, я побегу, я росіянців шукаю. Ви не вельми росіянець. Хо-хо. Привет. А Вадяра де? Він просто голий. Мені здається, що не хапає тільки по этой пляшечки. Пляшечки. Такие смешные, я не могу. 100%. Поверите, это снова О, он. а где пляшка? Опачки. Пляшка, кажу, где? Ну ты пичный же ж. Ось, экспонат. Офигеть. Ты по чем, пидорасный? О, у шокі. Ось так виглядає шок. А чого на Білорусь ішли, коли не ведаєте мови? Яны ж мяне не чакаюць, яны мяне не ведаюць. Гэта яны Піра ўжо ведаюць, Дімку ведаюць, а мяне не ведаюць. Ім здаецца, што о, зараз я ей. А я ж могу і адпавесці. Здравия желаю. Мне? А я вам не жадаю. А я вам не жадаю. Кого не жадаете? Что это такое вообще? Не жадаю. Что ждать? Нет. Кого Я не что жадаете? жадаю? То, что я вам жадаю, мне криминальный кодекс забороняет, тому не буду казать. Я пойду. Что Что я жадаю? Что я жадаю? Мені штору треба підтягнути, напевно, тому що я на ніяк. Гэта я показывала клипцы, ставила и все. Пойду себе настрой подыму. Потому что меня белорус він расстроил. И все. Хто знає, хто співав? Я розповіду зараз. Гэта співав Ніскіс. Ніскіс. Зараз я напишу. Ніскіс. А у їх яны і російською співають, і ангельською співають. Ой, білоруською, пробачте. Ніскіс. Тримайте. Я зараз ставила небезпечно. Я її вельми люблю, і вона така, ну, трошки про мене, тому що со мною небезпечно. Ну, ні, насправді просто пісня кльова. А также вторую неделю. Ох ти, нічого собі. Я не Альонка, мене не зовуть Альонка. Одразу кажу, питання не було. Це не понимаю я вас. А ви у яку країну зайшли? Під який стяг? Зашел просто посмотреть, что с народом поговорить, что интересного. Не, я не народец, я громадянин. А я подумал, что ты сестра наша братская, вот зашел с тобой поговорить. Я? Россиянцам? Сестра? Да Николь, вы что? Бережи Боже. Сестра,
Я нават атеістам не буду, а буду у церкву Найдёт- беларускую хадзіць, калі буду ведаць, што вы мне не браты. Ніколі мы не будем з вами братцямі, не парадзім Сестра, ні по дай, матері. дай воды, сестра, дай воды напиться, сестра. Ты з лужи Воды дай. привык, ты звык з лужи хлебать, вось іди хлебі з калюжи, як українці кажуть. Ути, моя хорошая, мужика Не, тебе надо, мужика не твоя. вот с таким членом, чтоб трахнул не тебя, твоя, и тогда и не все у тебя буду, хорошо не будет. мар даже. Русского, Нават не мар. русского Я мужика, уначе чтобы тебе прям буду так приходить з отстарабанил. косой і у чорній Всё, опратці, і нахуй будеш идёшь, жах. на- Зранку будеш прочинатися. О? Що він мені злив. Можна було його, я не хочу з вами розмовляти, а може, треба було його покинути. Що, сиканув? Ну, я ж по Росії не хожу, але я буду їх ведати. Сидите такі, мудак, пробачте. Апранувся як клоун. Без праці якось застався. Заробляю в інтернеті. Тата, я спробувала, але він мені ж перегорнув, бачиш? Спужався, а нечто там зробив, о! Блін. Не поспела я штору, там прихильники у меня скоро будут на России. Я ж не могу жить. У Пира есть прихильники, у Димки есть прихильники, а мне нет, только из Украины один прихильник. Что это такое, тата? Треба ж ходить, обирать себе. А то що ж, у девках буду ходить все життя. Нельга так. Хелен. Что Хелен? Хелен на экран можно писать. Питание Хелен, я не тогда побачить не в чаті, а на екрані. Я збираю кошти нашим золотим, родним, лепшим людям, мені здається. Лепших у світі нема. Саша Беспалый. Його нельга оцінити, тому що ніхто не ведає, колькі ён спас наших хлопців. Вось просто яно не лічиться колькостью. Я веду, что их богато, але кольки никто, ни один не ответит на такое питание. Ну, и дает гэта диагноз, что я могу сказать? О, ты пишешь еще. Экспонат номер 2. Два пацана, чего не голые? Два пацана, чего не голые? Що мене, мать, говориш? Я розмовляю народною мовою, а ви не Я розмовляю народною мовою, а ви Пизда тихо. Пизда тихо. А, тобто у вас навіть Що мене, нема мать, говориш? родних слов не ведаете. Деградація повна. До уровня приматів. Покажи сиськи. У тебя стільки грошей нема, як на їх. Ну, у тебя стільки грошей нема, як мені на карту перекинути. Ну, у тебя стільки грошей нема, у тебе нічого нема. Она с кем-то разговаривает. Покажи сиськи, Я все покажи. покажи, у тебя что, там диван висит на стенце, покажи. Слухайте, два хлопця побач, один з одним. Навошта їм жінчина, я не розумію. Цікаво. Але я не спитала, їх треба було спитати. Що, Кі, ти кричиш там в чаті? Я ж тебе не чую. Давайте гэтага болвана ў шапкі найдем. Небагато росіянців, тому, але вже полова перший. Вже треба комусь ісці спати. Завтра знову зранку буде ось така. Ніякая. І не дадим ухнуть. Бельгия. Пойдем далее. Я б, конечно, з задоволенням зайшла у Італію, але там у гэты час так само сидять одні гэты, сумуючі. Привет. Вітаю. Мы из Гомеля. Да ладно, а чого під російським стягом сидите? А ну скажи, поляниця. А? Скажи, поляниця. Кого сказать? Плохо слышно. Я кажу, скажи, поляниця. Скажи Який ти гомельський, що ти сидиш брешеш? Гомельський. Росіянець, колаборант. Не колаборант. Это их, нормально их. Кі, що сталося? Що ти там пишеш? Я ж не бачу.
Добрый вечер. 100% блогер. Вітаю. Що? Не расслышал вас. 100%, мабуть, блогер. Вітаю. А чому у вас за спиною розові шпалери? Это модно зараз так, да? Да, у нас модно так. А у вас, А у вас что за спиной? а у вас гэта де, пробачте? У мяне за В спиной... России. А, на Росії, ну так, на Росії гэта модно. Мені здається, що викинули в магазин, то і купили. А у мене стяг за спиною, мой родной. Да. Ну, у вас як Стяг, завсёди, это нічого модно, нового. да? З тих часов нічого не А змінилося. стяг, Абсолютно. а стяг это модно за спиной? Конечно. Гэта ж символика, яна побач з А тобою мы- засяде. А стяг бы хорошо подошел бы вместо простыни бы в кровать. Ну, калі ви так використовуєте гэтыя ваші приватні проблеми, ви ж завсёди на яго ссаць привикли. Я не. Ён побач со мною на плечиках. Я його, звичайно, на плечики Ой, обгортаюсь їм і хожу, мені приємно. Не, я ж не знаю, що вони дітям підкладають по маленьким під попу стяг. Ну. Не, я, конечно, розумію, що з фантазією їх, ну, вельми древно, але ж не до такої. Пробачте. Я впершиня до сеансу чую, що треба використовувати стяг як простиню. А ви так само стяг як простиню використовуєте, да? По-русски говорит и что говорит тебе? Чому я повинна казати по-русски? Ви під який стяг зайшли? Ви обрали Білорусь? По-русски говорит. Ви обрали Білорусь? Нет. А, ну я туди пішла. Коли обираєте Білорусь, ви вивчаєте білоруську мову, щоб розмовляти мовою нації, з якою ви спілкуєтесь. Ой, розмовляєте, пробачте. Заходять у Білорусь, мови не ведають. Що за стяг не ведають. Щоб Ютуб не забанив, я зрозуміла, який. Ти мені можеш потім у приват написати у Фейсбук. Я тебе дозволяю ніякі гадості писати. Далі ти, звичайно, не пишеш, але я тебе дозволяю писати гадості. Гарно росіяни це палиш. Олена, я їх ненавиджу. Я кажу це не весь Ютуб. Як я їх ненавиджу. Олена, на добру справу. Живі Білорусь, героям слава. Щиро дякую. Живі вічно. Слава Україні. Героям слава. Слава нації. Смерть ворогам. Зараз я вам трошки... Я ще містера Абрамса не підтягнула просто. Я ж, ну, я не хочу так, ну, злиться, вы же разумеете, мне тут не вельми безпечно. Это вы там вольные люди, а у меня тут такое могут повесить, что я там разжигатель, подпалюватель і все інше. Потім, навіть як юрист не доб'юся від їх. У мене добра людина з'явилась. Я б хотіла дуже дізнатися, хто це. Ні, те, що це Україна, я зрозуміла, але мені так цікаво. Ладно, буду по підписам спробувати розпознати стилістику повідомлення. Ой, я зараз спалилась, да? Жак. Давайте я ще смачного росіянця. Як би хто побачив, не поміститься. Я бачила сьогодні. Я бачила. Давайте росіянців покуль. Я сьогодні глядела, я сьогодні їхала. Я вельми... Мені мама завсёды казала, що ти відрізняєшся від інших тим, що ти не глядиш у пол, а глядиш у небо. І я просто, ну, я ніколи не розуміла, чому вона мені так каже. Ну, глядиш у пол, ну, що тут такого? І там у небо глядиш, що тут такого? А сьогодні вона мені нарешті розповіла, чим вона відрізняється. Тому що чоловік, який глядить у пол, він бачить, ну, бруд некий, сміття, тобто, ну, такое не вельми чистиню такую бачить, ну, грязюку. А коли у неба глядиш, там, ну, без конца, без краю, я на вельми пригожа. І я сьогодні їхала якраз додому на велике, і луна, вона зараз повна. І так цікаво, я на її глядела, і, ну, там кратери так у її отрималися, що вона з такою грустю глядить.
Ось така сумна сьогодні була. Я тільки їхала, на її гляділа, думаю, ну що ж ти така сумна? А я насправді, як дівчина, видите, в очі так покосила, і ну ось просто на її глядиш, ну така пригожа сьогодні була. І вона ще добре підсвічена, і вона така з жовтим трохи одлівом була вельми пригожа сьогодні, вельми. І бачила там, треба поглядіти на карті, що там зараз підсвічує, тому що я бачу, Оріон почав вже уходити від нас. Я увогуле я завернута на гэтай космічнай тэматыкі. Для мяне неба гэта прыгажосць і з прыгажосці. Я абожнюю то, што я бачу. Зоркі гэта цудоўна. Бетельгезе, мне мама позвонила, кажа, з Бетельгезе нешта атрымалася. Боже, я кажу, мама, ужо паглядзелі навукоўцы, што адбылося, яны вельмі любяць сваю працу, і яны заўсёды такія загалоўкі робяць, калі вы цікавіцесь, ви побачите, що є п'яні облака, то бок у їх там яни з парами етила вельми великої концентрації, то бок, кажуть, що вони п'яні, коли сербануть таке облако, то можна і трохи хмарку таку поймати в очах. І мені мама позвонила, каже, Бетельгезе, там нечто відбулося, вона така маленька, а мама глядить на небо, і каже, така нейка маленькая, ранее она большая была, а дагэтуль навукоўцы казалі, што яна пачала калапсировать, то бок зорка готуецца да таго, каб скінуць зовнішнія слоі свае і стаць ужо меншай, потым пачне гравітацыя яе паглынаць і будзе ўзрыў, а Бетельгезе яна класа А1, то бок гэта зорка-зорка. І, караці кажучы, я читаю навіны астанні, бо мне ж цікава, што там адбываецца з ёй. Яна ўжо чырвоны гігант рахуецца, то бок такая. І я читаю, што Бетельгезе чихнула. Я кажу, мама, яна не калапсіруе, яна просто чихнула. Вось гэтае облако пыліка, якое вакол яе было, гэта яна чихнула і верхнія слаі збросіла. То бок, навукоўцы зараз скажуць, што яна яшчэ не пачала калапсіраваць, то бок яна ўжо старая дастатня, але яшчэ калапсу няма. Але вельмі цікава. 600, калі не памыляюся, 600 мільёнаў светавых год ад нас, зорка. Але я її так само люблю, яна у падмышкі у Оріона. Оріон мой улюблене моє такое сузор'я, я його просто розглядаю постійно. Трохи розповіла мою любов. Да пані Любов заходимо, я так само розповідала вельми цікаву про коронавірус. Яна робила вельми цікаве відео, треба поглядіти. Подписка у описанні. Так, яшчэ одного росіянца некага поймаем і пойдзем адпачываць. Тому што, так, до 2 гадзін ночі. Што зробіш, такая у мяне праца. Мне за гэта, насправді, ніхто не плаціць. Амаль. Тільки добрый чалавек і Олена. Яшчэ Олег Валянскі. Так, я музейны экспанат, руками не чапаць. Да, в принципе, не хотелось бы. Мне падабаецца, калі я ў людзей вызываю шок. Гэта лепшае, што можа здарыцца ў маім жыцці. Як вы там на Расіі борацеся з коронавірусам? Вы рады, што мяжу зачынілі з Беларусю? Фарфоровая жанчына, не цікава. Ай, много з них. І смішно. Тупые і смішні. Так би Дімка зараз каже, чавкає, там нешта інше робить. Я не можу за Дімоном повторювати. Ламповий стрім? Дякую. Пульсаром? Ні, не буде пульсаром. Вона не... Бетельгезе не стане пульсаром. В неї маси не вистачить на пульсар. Але вона велика. Дуже цікаво, я колись чула одне відео, і мені кажуть, в відео кажуть, що ці кульчики, які у вас в вухах, це є, те, що залишилось від сверхнової зорки, цієї класа А. І я так щось помацала, мені так цікаво стало, я почала дивитися, як формувалась земля, звідкіля взялися ці всі там нафти, золото, паладії. Дуже цікаво. Як вона взагалі почала жити, скільки було катаклізмів на землі, поки ми побачили, що
є еволюція, що ми від рибки маленької і до розумної людини, а хтось не до розумної людини. Так в приматах і залишився. А ще в мене улюблена є фраза, що ми, я хлопцям, звичайно, таке кажу, я російська, звичайно, кажу йому, ну, ви мені пробачите, я завсёды, коли до меня чіпляються, я кажу, тебя не смущает, что ты на 60% состоишь как ДНК банана? И все, сразу, такой одразу, иди вы, до беса. Чего тебе? О, Петя! И побег. Ха-ха, спужался меня, стал цатка. О! О, еще одна в Беларуси. Ну, вот не буду пытаться... А где американский флаг на фоне? А ваш-то карантин? Да? Я зрозуміла. А що? Дівчини закончилися на Росії. Вони ж там такі пригожі, капець. Бухають, валяються. Смокота, Ну, а як ви любите? Вы, да? Ну, Вот. что, на кнопку не можем даже натиснуть уже. А на що ви обирали Не, Білорусь? можем нажать просто. Ну, я зрозуміла, що у вас, ну, руки так само, ну, як у всіх російців, з одного місця ростуть. Не, заебись. Да я поговорю. Заебись, что ты там разумела. Скажи, пожалуйста, что за флаг у тебя за спиной? А вам він не потрібен. Прапор. Ні, знов. Я Що ще не одна потрібно? Ну, попитка. Давай. Секрет на мільйон. Як Що називається те, що знаходиться у мене за спиною? Варіанти ответів: прапор, флаг, Ну я свой варіант і стяг. А Прапор. ну, клацні. прапор. Ну, Прапор. який прапор це українською, не блитайте. Я ж з Білорусі. Я знаю, я мову немножко разумею. Ну, Немножечко. ну, але ж я розмовляю зараз білоруською Ну, мовою, я а говорю не прапор. українською. Чё? Стяг у мене Ну, це не білоруський, зовсім розмовляю білоруська мова, по-білоруську, він і я з'являюся білоруською. До чого тут Україна? З прапором. Не, ну это явно не русский флаг у тебя за спиной. БЧБ. Отчиняем Google и читаем, что за БЧБ, откуда він узявся, і що таке погоні, і як ми вам навалювали у початку 20-го століття, і як ми будемо обмежовуватися вас у початку 21-го століття. Добре, що ви мене вже зачинили. Подожди секундочку. Ні, у мене немає, ви що, росіянців чекати себе не поважають. До А. побачення. Тинц, тинц. Тинц. Алена, ти зараз мене відведеш у космічну тематику, і все, стриму не буде просто. Ні, він буде, але ми будемо обмірковувати інше події. Здоровезні зорі, чорні дири. Так, як наше сонце, пульсари... Ні, Алена, ти трошки блитаєш. Гляді, тут все ж залежить від маси. Чорна дира, гэта, ну, зовсім, гэта вельмі цяжкія зоркі, вельмі цяжкія. Гэта наступны этап за пульсарам і нейтроннай зоркай. Калі зовсім гравітацыя паглынае зорку, і там ўжо ні часу, ні прастору, нічога няма. Нашае сонейка, яно не будзе ні пульсарам, ні нейтроннай зоркай. Яно будзе белым карлікам, таму што таксама маса маленькая, і сонейка проста яно збросіць зовнішнія слаі, і застанецца выключнае ядро. Яно будзе астываць, і гэта будзе белы карлік, які будзе шатацца па ўселеннай. Вось, а блізка да чорных дыр гэта магнітары, квазары, але ў квазару таксама гэта сістэмаабразуючае небеснае цела, там у яго знаходзіцца чорная дыра, але ў квазару ёсць джет. Ёсць блазары, яны падабаныя на магнітары, то бок, ну, гэта нешта... Для пульсары яны маленькія, але яны вельмі цяжкія. У сонейка няма столькі, ну, яны столькі не важаць. Все, я пабягу, мабыць. Вы расіянцаў трохі патролілі. Дзякую вам шчыра за стрым, дзякую вам за вашыя данаты. Я зараз накірую пану Василю 100 гривень, пагляджу, як яно працуе, ўсё. Шчыра дзякую, лекцыю вам чытаць не буду, калі будзе цікава, мы з вами запілім асобны стрым, паабмярковаем нашы касмічныя простары. Я паклікаю пана Анатолія Сайгона, пані Любовь, яны ведаюць гэтую тэму, і нам з вами будзе з імі вельмі прыемна абмярковаць гэтае ўсё. Таму я вас шаную, я вас цаную, я вас люблю, шчыра дзякуй.
Слава Україні! Жыве Беларусь! Нас больш за 500 і гэта клёва. Я вас люблю.